3 жовтня, 13:30 за київським часом. В ефірі ЮА Волинь. Новини у студії Оксана Євпак. Вітаю. Під стінами Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства акція протесту. Представники громадських організацій вимагають звільнення виконувача обов'язків голови Державного агентства лісових ресурсів України Володимира Бондаря та начальника Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства Олександра Кватирка. Про це повідомив наш кореспондент Вадим Панафідін. Нагадаємо, уночі з 26 на 27 вересня журналістка Оксана Петрук із представниками громадських організацій виявили групу чоловіків, які відпочивали у будівлях ботанічного заказника загальнодержавного значення Воротнів. Зі слів Оксани Петрук, на підмогу відпочивальникам приїхало декілька десятків чоловіків, серед них були представники лісової охорони. Деталі у наступних випусках новин. Сьогодні з 9 ранку в Луцьку перекрили рух транспорту на перехресті вулиць Карпенка-Карого – Задворецька. Тут тривають ремонтні роботи дорожнього покриття і встановлення світлофора. Ставимо бордюри, виймаємо ці шпали, корито копаємо і асфальтуємо цей кусок перехрестя. Якщо буде погода, ми в п'ятницю заасфальтуємо, в суботу відкриємо. Ми в субпідряді в Луцьсвітло, який це їхній об'єкт, ми в субпідряді робимо дорожню частину. Тут стойки вже стоять, там тільки повісити світлофори, вони вже все ж поставили. Хоч знаком поставили, що тут закрита вулиця, то а так що зробиш? Ну а ремонтувати треба, хай роблять. Тут має бути знак «Рух заборонений» в ту сторону, щоб водії не путалися і не в'їжджали до переїзду, потім не розверталися, розумієте як? А то, що об'їзд показаний, це не про що не говорить. Ну об'їзд той його знає. Тут же ж, виходить, якщо доїжджає до залізничної колії, то приїзд. Треба розвертатися, там вже незручно взагалі розвертатися. У зв'язку з ремонтними роботами у Луцьку тимчасово змінили маршрут міського автобуса номер 23. Відсьогодні він курсуватиме вулицею Винниченка і проспектом Перемоги. Про це йдеться у розпорядженні секретаря міської ради Григорія Пустовіта. Ми вже повідомляли, що на початку навчального року у волинських школах нестача підручників. Минув місяць, ще не усі підручники отримали першокласники. Повідомила керівниця обласного управління освіти Людмила Плахотна, каже, ще й досі довозять підручники із Києва. Деталі у сюжеті. Це бібліотека Луцької спеціалізованої школи номер 1. Її завідувачка Олена Франчук розповідає, першокласники отримали лише підручник з математики. З інших предметів учні молодшої ланки тимчасово отримали для навчання книги з минулих років. Така склалася ситуація, що держава забезпечила вчителів початкової ланки оргтехнікою. В них є принтери, кольорові ксерокси, ноутбуки, і вони мають змогу з електронних варіантів підручників видруковувати матеріали для учнів. Чим вони користуються? У нас також не вистачає. Я досліджую світ, мистецтво, іноземна мова, але ми використовуємо підручники минулих років видання. Практично усі волинські школи вже отримали основні посібники для першокласників, розповідає керівниця обласного управління освіти Людмила Плахотна. Математика сьогодні складає 85%.
Українська мова буквар складає 65%, тому що є по одному-двох авторах, які ще не друкувалися. Наприклад, українська мова, вибрали у нас підручники 11 авторів, 10 вже довезено, залишився Большакова, 6353 підручника, ще не довезено. Тому і відсоток постачання 65%. З математики у нас вибрали математику 10 авторів по області, 18666 – це за цифра замовлення математики для першого класу. Сьогодні 76% вже довезено, немає тільки двох авторів – Скворцова і Оляницької. За словами Людмили Плахотної, таких підручників, як «Я досліджую світ», завезли лише 15%. Мистецтво та іноземні мови – ще менше. Керівниця обласного управління освіти каже, педагоги сподіваються, що першачки отримають необхідні для навчання книги до кінця жовтня. Продовжуємо випуск. На виконкомі Луцької міської ради ухвалили рішення про початок конкурсу на виготовлення промоційних сувенірів. Як розповіла начальниця управління туризму та промоції міста Катерина Теліпська, до виготовлення продукції з використанням символіки Луцька запрошують місцевих митців та народних майстрів, які можуть подати на конкурс оригінальні вироби авторського виконання, що передають історію та самобутність Луцька. Конкурс передбачає створення двох видів сувенірної продукції. Один із них простіший, а відповідно дешевший в реалізації, який передбачає продаж через центр туристичної інформації, а також буде рекомендований до придбання тими виконавчими органами цільові програми, яких передбачають нагородження переможців, можливо, чи за особливі заслуги в рамках міських заходів. Ексклюзивний цінний сувенір передбачає те, що він буде вручатися високоповажним гостям міста, почесним громадянам Луцька, а також першим особам міст-партнерів. Кошторис для виготовлення сувенірів буде відомий на початку наступного року. Конкурс розпочнеться 5 жовтня та триватиме до кінця листопада. У Луцьку вдруге відбудеться мистецький проєкт «Волинський сонг-мікс» з нагоди Міжнародного дня музики. У заході беруть участь відомі музичні гурти, фольклорні колективи та окремі виконавці Волині, які демонструють свої найкращі творчі здобутки не тільки на теренах України, а й за кордоном. Мета проєкту – зберігати, відроджувати українські народні пісні, надавати їм нового дихання, аби виконавцям і слухачам було цікаво доторкнутися до національних традицій у сучасному звучанні. Розповів методист Луцького палацу культури, один із співорганізаторів проєкту Вадим Хаїнський. Ідея виникнула минулого року в наших методистів, які є вокалістами Уляни Томчук та Тетяни Демчук-Шершень. І вони започаткували це. Якби хотілося придумати якийсь новий формат, скажімо, концерту, показати колективи наші волинські, більш місту нашому. І от саме виникла ця ідея поєднати фольклорні колективи з сучасними виконавцями. І саме, щоб показати різноманітність нашої української пісні, її багатогранність, скажімо так, і трішечки популяризувати українську пісню. І родзинкою саме цьогорічного сонгміксу є мікс сучасного і автентичного. Тобто два колективи, вони об'єднаються і разом виконають пісню українську. Концерт відбудеться сьогодні у Палаці культури Луцька. Розпочнеться о 18-й годині. Вхід безплатний. Інформаційним партнером заходу є ЮА Волинь. Український сайт «Буквоїд» оприлюднив десятку книжок художньої літератури, які користувалися популярністю на 25-му форумі видавців у Львові. До нього увійшли нові романи письменників з Волині «Стара холера» Володимира Лиса і «Дожити до весни» Надії Гуменюк. Обидві книжки волинського подружжя побачили світ у Харкові минулого місяця напередодні 25-го книжкового форуму, у рамках якого були презентовані у Львівській обласній універсальній бібліотеці. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Зичимо вам вдалого дня, зустрінемось о 17-й. Дізнавайтеся новини Волині з нами.